Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ДТБ, в ефірі програма «Тема дня». І сьогодні у нашій студії віце-прем'єр-міністр України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе. Доброго вечора, кажу. Добрий вечір. Отож, власне, хочу розпочати нашу розмову з нещодавнього коментаря президента Польщі про те, що Євросоюз повинен залишити Україні можливість та Грузії приєднатися до Євросоюзу. Власне, хочу процитувати, що ми зобов'язані надати їм підтримку, їх не можна залишити за межами європейського співтовариства. Ми почули такий меседж підтримки від президента Польщі. В той же час колишній єврокомісар пояснив, чому Україну не беруть до Євросоюзу, тому що подальше розширення Європейського Союзу вкрай непопулярна ідея серед європейців. Зараз які настрої щодо членства України в Євросоюзі, і яка країна, окрім Польщі, так маємо серед кого найбільшу підтримку? Ну, ви знаєте, буквально кілька тижнів тому пані Меркель була у Грузії, вона теж там заявила про те, що, напевно, в десятилітній перспективі Грузія і Україна можуть розраховувати на членство в Європейському Союзі. Тому це не єдиний сигнал, який ми отримали від президента Дуди, щодо того, що Україна має мати перспективу членства в Європейському Союзі. Очевидно, нам би хотілося, щоб цей фронт такої підтримки і готовності до взаємодії з Україною на правах країни-кандидата, він був ширший в країнах-членах. Поки що він все-таки достатньо обмежений, але все залежить, як на мене, від нас. Тому що як тільки ми будемо спроможними і сумісними з країнами Європейського Союзу, будемо конкурентними з країнами Європейського Союзу, то залишиться набагато менше і технічних, і політичних аргументів щодо того, в який спосіб вести далі розмову з Україною і чи давати, чи не давати їй перспективи членства. Тому, як на мене, в наших руках є дуже багато, але це означає, що паралельно треба вести розмову з усіма столицями. Ну, і також підтримку європейських країн почули, що ми маємо. Але в травні Євросоюз розробляв автоматичну систему контролю для громадян, які в'їжджатимуть по безвізу до країн Євросоюзу, до країн, власне, Шенгенської зони. Чи запрацює він, коли запрацює, і чи навпаки це не буде кроком назад? Скажімо так, тут був безвіз, все відкрито, тут знову ж таки щось платити треба буде, автоматичний контроль. Ну, ви знаєте, це, ну, по-перше, це ще в рамках тріалогу так званого, це дискусії між Європейською комісією, Європейським парламентом і Європейською радою ведеться якраз ця розмова про те, в який спосіб контроль посилити, так? Додатково гарантувати безпеку від небажаних гостей, скажімо так, чи від потенційних терористів, чи від тих громадян, які можуть нести загрозу, наприклад, кримінальну, тому що їхня діяльність на теренах тих чи інших країн уже про це свідчила. Тому це, ну, звичайно, такий захід, який країни Європейського Союзу, Шенгенської зони для себе приймають з метою убезпечити своїх громадян від додаткових ризиків. Я не думаю, що це, як воно прийметься, та, як це рішення остаточно буде прийняте, то що воно буде суттєво ускладнювати наші з вами подорожі за безвізовим режимом. Тому що воно в тому вигляді, в якому воно зараз обговорюється, цей режим буде передбачати одноразове таке звернення онлайн, тобто електронне звернення до країн, до інституції конкретної Європейського Союзу, де протягом 24-х до 48 годин, якщо не помиляюся, людина буде мати відповідь щодо того, чи вона може перетинати кордон країн Європейського Союзу, і цей дозвіл буде діяти на 3 роки. Тобто нічого такого надзвичайного, і по суті він буде в автоматичному режимі перевіряти, чи ти не є рецидивістом, чи ти не є кримінальним якимось елементом, чи ти не є терористом. А я думаю, що для законослухняних громадян він не нестиме ніяких додаткових суттєвих перешкод для того, щоб ми подорожували. І, наскільки я пам'ятаю, ціна на даний момент, яка обговорюється, вона йдеться про 7 чи 8 євро раз на 3 роки заради того, щоб далі користуватися безвізом. Я не думаю, що це буде суттєвою перешкодою для того, щоб наші громадяни могли подорожувати. Ну, власне, в четвер, 11 жовтня, в Тернополі відбулася конференція в рамках інформаційної кампанії «Євроінтеграція». В нас є відеоінформація із заходу, я прошу її протранслювати. Назва так конференції «Євроінтеграція. Сили можливостей». Раніше в інтерв'ю одному з видань ви зазначили, що нині в інформаційному просторі є супротив євроінтеграційним процесам. Чи такі заходи покликані, аби його знівелювати? І, власне, чому у вас виникла така думка, що є певний негатив? Адже завжди йшлося так, і
цей Євромайдан і всі інші процеси проєвропейські. Тобто, зрозуміло, що українці налаштовані, саме тому ми обирали іншу владу на Європу. Ми бачимо цю суттєву підтримку українських громадян процесом євроінтеграції, але також наші проведені дослідження фокус-груп, які провів Держкомтелерадіо, комітет, Державний комітет телебачення і радіо провів. Ми бачимо, що є недостатність інформації в наших громадян щодо того, які програми реально функціонують, що передбачає та чи інша євроінтеграційна реформа, що передбачає, що вона означає для конкретного громадянина. Які є інструменти того, в який спосіб якомога краще скористатися тими можливостями взаємодії, які ми вже маємо сьогодні в рамках або угоди про асоціацію, або тих додаткових програм, частиною яких Україна є. І тому ми вважаємо, що такий позитивний приклад тих людей, які вже або експортують до країн Європейського Союзу, або відвчилися там за програмою тієї ж Erasmus+, повернулися додому і працюють, вчаться тут далі, або скористалися через Горизонт 2020 науковими якимись програмами, і тут розбудовують надзвичайні якісь лабораторії і проводять якісь дослідження, або спромоглися додаткове обладнання встановити, чи щось таке інше. Ми показуємо цей приклад позитивних тих людей, які не побоялися труднощів, невідомості з самого початку, і вже мають цей досвід. Чому це важливо? Тому що я бачу, що є певна кількість, на жаль, політичних сил, які сьогодні піднімають голови такі в реваншистський спосіб, намагаючись запропонувати перегляд цього порядку денного, який, як на мене, я з вами тут абсолютно погоджуюся, був уже остаточно визначений українським народом. І та ціна, яку ми заплатили за цей вибір і продовжуємо платити, борючись проти, воюючи проти агресії Російської Федерації на нашому, на нашій власній території, вона свідчить про те, що ми цей вибір уже ніколи нікому не віддамо. Разом з тим, намагання похитнути віру людей в цей вибір, воно є присутнє, і саме для того, до речі, не тільки ця кампанія, а саме для того, щоб закріпити і унеможливити будь-які розвороти, закріпити цей напрям руху наш історичний, і президент вніс пропозиції до парламенту щодо закріплення стратегічних цілей європейської євроатлантичної інтеграції в Конституції. В першому читанні проголосували за цей законопроект. У нас є коментар начальника управління міжнародного співробітництва Тернопільської обласної державної адміністрації щодо співпраці Тернопільщини з Європейським Союзом. Давайте почуємо. Тернопільська область дуже співпрацює з Європейським Союзом. Перш за все, діяльність області спрямована на європейську інтеграцію. На даний момент існує стратегія реалізації європейської інтеграції та імплементації європейської інтеграції на території Тернопільської області. В основному це включається заходи з комунікації та інформування суб'єктів господарювання про переваги та плюси європейської інтеграції. Так, крім того, дуже значну частку товарообігу Тернопільської області складає саме країни Європейського Союзу. Це понад 80%. Ми бачимо цей ріст протягом останніх років, тому що за 2 роки цей показник на 20%. Крім того, ми займаємося дуже активною діяльністю в плані розвитку стосунків з Європейським Союзом і в плані міжрегіональної співпраці. Це особливо видно в тому, що за останній період ми підписали, за 2 роки підписали буквально 2 угоди про міжрегіональне співробітництво з Люблінським та з Підкарпатським воєводством Республіки Польщі. Тобто Республіка Польща є нашим основним торговельним партнером, взагалі є одним з основних наших партнерів, враховуючи на наше близьке сусідство. Крім того, ми беремо участь у програмі транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна, і також активно співпрацюємо з Республікою Литвою та іншими країнами Європейського Союзу. Тобто ми бачимо, що підприємці області, і взагалі і керівництво області, і мешканці області, вони вибирають повністю курс європейської інтеграції. Крім того, дуже багато заходів відбувається в освітній сфері, тому що вузи теж активно беруть участь у освітніх програмах, які фінансуються за кошти Європейського Союзу, і теж бачать свій напрямок вектору саме в Європейському Союзі. Пані Іване, дуже часто ми чуємо також серед нашої влади, що тісне співробітництво з Польщею. Польща – наш найближчий партнер. Можливо, варто інтегруватись, так, і подивитися кудись далі, так, в глибшу Європу серед країн Великої Сімки, так? Чи, і з іншого боку, Європа нам корисна? Чи ми корисні Європі, як Тернопільщина, окрім аграрного сектору? Що ми можемо запропонувати, на ваш погляд? Чому вони мають нас взяти до своїх лав?
Ну, дійсно, у Тернопільщини основний, скажімо, торговельний партнер в Європейському Союзі в структурі експорту Тернопільщини є Польща, більше 51% експортних товарів до ЄС, які йдуть з Тернопільщини, вони йдуть на Польщу. Але це не означає, що інші країни Європейського Союзу також не підкоряються ринки інших країн Європейського Союзу, Тернопільщині в тому числі. Звичайно, ось ця додаткове розширення можливостей і виходи на додаткові ринки, вони ще попереду, я думаю, що це прекрасний просто вже динаміка, яку показує і Тернопільщина, і вся країна щодо виходу на ринки Європейського Союзу. Вона вже є надзвичайно позитивною. За перше півріччя цього року, 18-го, наш експорт до країн Європейського Союзу зріс на 19% в порівнянні з експортом минулого року, а експорт послуг на 21%. Тому це дуже позитивна така динаміка. Щодо Тернопільщини, ви недооцінюєте Тернопільщину, тому що структура експорту Тернопільщини до країн Європейського Союзу, вона точно не має аграрну компоненту як основну компоненту. Великий шматок цього експорту становлять якраз товари машинобудування, і це, я думаю, що така нова тенденція завдяки тому, що якась кількість нових, заводів, які спрямовані на збірку частин автомобілів чи якогось машинобудування зовнішнього, вона проводиться тут уже на Тернопільщині, тому ці показники зростають. Тому ми будемо далі орієнтуватися на підвищення в структурі експорту товарів з доданою вартістю, але це не тільки товари, а це і послуги також. І тут так само є велика кількість можливостей. Буквально я чую те, що тут відбувається. Є вже велике зростання виробництва, наприклад, аграрної продукції, але є потреба в додатковій переробці. І ось ця додаткова переробка, вона створить можливості для того, щоб вже продукти харчової промисловості, але з доданою вартістю, вони йшли до країн Європейського Союзу. Не суто через заморозку, а через глибоку переробку. Ми говорили також про те, що є компонент навчання, про те, що наші студенти мають можливість навчатися у країнах Європи, про те, що окрім товарів ми надаємо свої послуги, тобто люди виїжджають, і в принципі тут від зворотнього... Ні, послуги, це можуть бути телекомунікаційні, це можуть бути транспорті, це не обов'язково виїжджають. Якщо ми зараз подивимося з тієї точки зору, що часто підприємці, ми неодноразово провели програму, стикаються з проблемою, що сьогодні так, навіть якщо ми говоримо не про робочу силу, навіть є термін brain drain, так, відплив мізків за кордон. Ми бачимо, що в принципі через те, що Європа відкриває нам свої двері, це дуже добре, але європейські зарплати не порівнюються сьогодні з українськими. І ми стикаємося з тим, що міграція, напевно, збільшується. Чим більше відкриваються євроінтеграційні процеси, тим кількість людей, які виїжджають, напевне, що зростає. Чи є в уряда думка про те, яким чином повернути заробітчан в першу чергу або зупинити процес міграції? Тому що маємо з цим проблему на сьогодні. Погоджуся, і це не є проблема суто Тернопільщини, це насправді є вже проблемою в багатьох регіонах України, те, що велика кількість людей їдуть на заробітки, і ми стикаємося з недостачею трудових ресурсів в Україні. І це, як на мене, дуже серйозний, знаєте, зобов'язуючий стимул і для дій уряду, але точно так само і для дій працедавців. Тому що працедавці, які зацікавлені в кваліфікованій робочій силі, вони відповідно також мають рухатися в напрямку того, щоб підвищувати ті зарплатні, які вони пропонують своїм працівникам, для того, щоб мати конкурентність із країнами, які є частиною Європейського Союзу. Ну а поза тим, очевидно, як для уряду, то основним завданням є стимулювання економічного розвитку, спроможностей, можливостей для бізнесу, для розвитку і зменшення тих бар'єрів, які на сьогодні ще продовжують функціонувати в окремих галузях. Саме тому уряд і на початку року вніс такий, знаєте, проект пакет
проєктів законів до Верховної Ради, 35 законопроєктів, які були внесені якраз на те, щоб стимулювати економічний розвиток України. Тому що створення цих умов, воно дасть можливість тоді краще розвиватися, створювати більше робочих місць тут і мати якіснішу пропозицію до вибору на ринку праці. Ну і це має тоді стимулювати, відповідно, повернутися тих трудових мігрантів, принаймні, які, наприклад, залишають свої частини сімей тут, їдуть на заробітки і потім повертаються. Ну, але, знову ж таки, ми не єдина країна, яка з цим стикнулася. Всі країни, члени, молоді, умовно, члени Європейського Союзу, вони з цим стикалися. І Польща, і та сама Угорщина, та сама Хорватія, та самі країни Естонія, Латвія, Литва. Ми знаємо про цю проблематику від них. І ми знаємо, що, на жаль, ця потреба в додаткових трудових ресурсах, вона є такою горизонтальною для усіх наших країн, включно з України. То, можливо, навіть зростання мінімальної заробітної плати, як так від уряду, від законотворців, могло би підсилити і допомогти для підприємців потім створити такі конкурентні умови. Ми це робимо, ми вже 2 роки поспіль піднімали мінімальний рівень заробітної плати і зараз знову плануємо в бюджеті на наступний рік, він знову підвищений. Також щодо заробітчан, я розумію, що питання до міністра соціальної політики швидше, ніж до вас, але якщо у вас таке питання, можливо, на уряді розглядалося про те, що посилити соціальний захист і соцзабезпечення, тому що ми часто бачимо багато сімей зараз не мають субсидії через те, що є заробітчани за кордоном, і навпаки щодо стажу для людей, які, в принципі, з-за кордону вкладають українську економіку. Поки що це така незахищена верства населення в нашій країні. Ті масштаби трудової міграції, які ми маємо зараз з України, вони безумовно вимагають додаткових дій з боку уряду. І щодо захисту наших працівників, які легально працевлаштовані в країнах Європейського Союзу і стикаються з різними випадками, на жаль, і дискримінації теж. І ми би мали мати свою мережу і розширене представництво для того, щоб захищати їхні права. І щодо того, в який спосіб дійсно надавати можливості соціального захисту. Але я, знаєте, не можу погодитися з тим, що та родина, яка має годувальника на заробітках, вона має отримувати субсидію. Я не думаю, що ця родина тоді не отримує фінансування. І тому уряд дуже чітко визначив ті вимоги до того, які конкретно родини можуть мати субсидії, за яких умов можуть мати субсидії. І принаймні ця система нарешті, я думаю, що запрацювала дуже чітко і набагато менше є перешкод таких бюрократичних для того, щоб люди могли оформити цю субсидію. Хочемо також поговорити про наш курс в НАТО, тому що сьогоднішній захід був більш присвячений євроінтеграції, але коли йдеться про опитування і референдум, чи є такі прогнози, і навіть дещо такі дані проведені Фондом демократичних ініціатив, про те, що сьогодні 67% українців проголосували б на референдумі за вступ до НАТО, але більше ніж 42% розуміють, що це найкраща гарантія нашої національної безпеки. Власне, які зараз, яка ситуація щодо можливого вступу, тому що наразі блокувала і Угорщина наше питання вступу в НАТО, і останній мовний закон, який був прийнятий минулого тижня, він навпаки десь, можливо, згладить ці стосунки, чи ви очікуєте, що може бути погіршення ситуації? Перше, поки що Угорщина, слава Богу, не блокує наш вступ до НАТО, тому що поки що вона блокує проведення засідань Комісії Україна-НАТО на високому рівні, на рівні міністрів оборони чи міністрів закордонних справ або глав держав і урядів. І саме тому надзвичайно важливо, що всі інші наші партнери, країни-члени НАТО прекрасно розуміють надуми з цих аргументів і цієї такої трохи маніпулятивність цієї поведінки Угорщини, і вони тому готові шукати інші формати, в який спосіб і цей діалог високого рівня проводити між Україною і Альянсом. І саме тому президент України був запрошений на саміт Альянсу, який відбувався в Брюсселі цього липня, і відбулася ця спеціальна таке засідання за участі 2 президентів України і Грузії і керівників держав і урядів, глав держав і урядів країн-членів НАТО. Тому
нам суттєво ускладнює позиція Угорщини наш діалог на високому рівні, але разом з тим вона не паралізує наші взаємини з Альянсом. Щодо того, як далі будуть розвиватися події стосовно нашого членства в НАТО, теж буде залежати дуже сильно від нас, знаєте. І я вважаю, що ми тут маємо, знову ж таки, м'яч на нашій половині поля, але щодо мовного закону, який був прийнятий минулого тижня, він був прийнятий в першому читанні. І домовленість все-таки полягає в тому, що він потребує в конкретних окремих статтях суттєвого допрацювання, тому що це був той найкомпромісніший варіант, на який погодилися всі політичні сили, які напрацьовувалися в робочій групі. Це допрацьований депутатський законопроект, який депутатська група запропонувала, група депутатів запропонувала на розгляд, і він був прийнятий. Але я переконана, що і уряд буде готовий, там і Міністерство освіти в цьому випадку конкретному, і Міністерство закордонних справ, Міністерство культури, де стосується прав національних меншин, буде готові включитися для того, щоб доопрацювати другого читання законопроект до такого вигляду, щоб він ні в якому випадку не применшував можливостей нам, як українців, розвивати свою державу, громадян України і державну мову, і одночасно забезпечував права національних меншин для того, щоб вони користувалися своїми мовами на рівні з на тому рівні, яка би не применшувала значення української єдиної державної мови в Україні. Ми часто чуємо, що НАТО – це добре, ми знаємо, що це добре, багато хто її, власне, використовує також, повернемося так в передвиборчих обіцянках, що це добрий крок України, що для звичайного українця, так, які для наших глядачів в районі, в малому селі, які дивляться нашу програму і чують, що ми на правильному векторі, ми хочемо вступити в НАТО. Що дасть для пересічного українця, тернополянина, жителя Тернопільщини, України? Відчуття абсолютної безпеки? Не тільки відчуття абсолютної безпеки, а це відчуття плеча, це відчуття спільноти, до якої ти належиш, стратегічно, яка поділяє ті демократичні цінності, до яких ми прагнемо. Хочу нагадати, що НАТО – це військово-політичний союз, що дуже багато тих вимог, які країни, члени Альянсу виставляють до потенційних кандидатів чи до потенційних членів, вони якраз лежать у площині верховенства права, вони якраз лежать у площині забезпечення прав і свобод людини, включно зі свободою слова, включно зі свободою віросповідання і таке інше. І ці всі речі... Це ширше, ніж обороноздатність і захист кордонів. І ці всі речі стосуються абсолютно кожного українця, тому тут і наша євроінтеграційна, євроатлантична інтеграція, вони просто йдуть рука в руку, нога в ногу, і ми от всі разом рухаємося в одному напрямку. Що стосується питань безпеки, то очевидно, це є вибудова наших збройних сил на такому рівні, як і забезпечення, і ресурсного забезпечення, і менеджменту, управління цими ресурсами, і управління збройними силами на засадах ефективності, які вже довели свою спроможність серед країн-членів НАТО. Це той самий цивільний контроль над збройними силами, а це означає, що ми все-таки з вами, як громадяни, можемо розраховувати на прозорість, також розуміння того, на що витрачаються ті гроші, ті податки нас, як громадян, тоді, коли, наприклад, щось витрачається на оборону чи безпеку. І очевидно, відчуття безпеки, ми на нього дуже сильно розраховуємо також з приходом, з вступом України до НАТО, тому що ми вже знаємо, що таке позаблоковість, що таке нейтральність. Вона нас не врятувала від прямої і такої нахабної агресії Російської Федерації, яку вона здійснила проти України в 2014 році, і продовжує щодня нести біду і смерть і біль на нашу землю. Особисто ваші прогнози, бачення щодо можливості часового вступу України в НАТО? Я вважаю, що прогнози по часу, вони річ невдячна, тому я більше віддаю перевагу тому, щоб зосереджуватися на суттєвих завданнях, на конкретній роботі. І зараз, до речі, щаслива від того, що ми готуємо нову абсолютно програму, річну національну програму під гідою Комісії України НАТО, яка вперше буде реальним стратегічним документом. І я дякую і уряду, і президенту, що
що підтримали ініціативу і наші напрацювання, які ми здійснили з урядовим офісом з координації європейської і євроатлантичної інтеграції. І ми переходимо по суті, по формі, по суті, по змісту до реалізації програми, яка буде подібна на план дій щодо членства, взявши на себе ці зобов'язання щодо реформування країни. Тож, я вам дуже дякую за розмову. Нагадую, що ми спілкувалися з віце-прем'єр-міністром України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Побачимося завтра в цій же порі. Кажу вам побачення і на все добре.